в нас всі українські книжки. Добре. Але були не тільки українські. Були радянські книжки на російській мові. Або нейтральні, там в Радянському Союзі. Вища математика, фізика, якийсь довідник. Вони теж на російській мові, розумієте? На російській, але... У центрі Львова біля пам'ятника Івану Федоровичу працівники Галицької райадміністрації пояснюють торговцям книгами, чому не слід продавати російську літературу. Ми проводимо просвітницьку роботу. Відповідно до закону забороняється розповсюдження книг інших, там іншої тематики, яка пов'язана з виготовленням країни-агресора. Ми не штрафуємо, ми не вилучаємо, ми проводимо просвітницьку роз'яснювальну роботу. Якщо не буде порозуміння, тоді вже будемо вживати заходів не ми, а відповідно поліція. Дехто з продавців з такими правилами не погоджується. Принесіть закон, навіть якийсь місцевий, не можна, все сховаємо. А дехто навпаки підтримує. Немає золотку бути, і нам руські не потрібні, через них наші діти гинуть. Продавець Олександр каже, що на старі книжки, нехай і російськомовні, попит є. У нас немає такої якоїсь пропагандистської літератури, давно немає. А щось таке нейтральне, там сад, город, там поради, там дресировка собак, таке лежить. Ще езотерикою люди цікавляться. Чомусь така якась фішка пішла, шукають езотерика, щось таке. Ну, української немає, а російської воно лежить. Крім того, продаж різноманітних значків і медалей, що стосуються армії СРСР, комуністичного або ж сучасного російського режиму, також порушує закони України, пояснює секретарка обласної робочої групи з питань декомунізації Анна Герич. Насправді, що вони порушують? Порушують кілька законів України, зокрема про декомунізацію та деколонізацію, а також поправку до закону, яка теж є законом, про нерозповсюдження продукції видавничої, яка походить з держави-окупанта або з білорусів. Ми знаємо, що є колекціонери, які і тоталітарні знаки теж колекціонують, то для них є спеціальні платформи, а не громадські місця, де ходять військові, де ходять ветерани, яких може це дратувати ВПО, люди, яких війна скалічила. За словами Анни Герич, перевірки стосувалися наразі лише місця біля пам'ятника Федоровичу, оскільки там найбільше виявили радянських і російських книжок. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, новини Львів.